Це пан Микола, волонтер з міста Ужгород, який з самого початку повномасштабного вторгнення працює на благо своєї батьківщини. За час своєї благочинної діяльності під час розвезення гуманітарної допомоги для солдат він побував у найгарячіших точках фронту. В кінці вересня так вийшло, що їздив на схід. Дві доби ночували в часів Яр, були в Солодарі, Бахмуті, потім Кривий Ріг, Дніпро, Миколаєві, до речі, також ночував. Потім поїхали в Херсонську область. Не дивлячись на те, що місця, в яких побував пан Василь, були небезпечними, страху благочинник не відчував, адже знав, заради чого він це робить. Для мене це не було страшно. Ну, так було, що над головою і винищувачі пролітали, і в темній порі було таке враження, що ніби десь дрони літають неподалік від нас. Вибухи були, ну, перестрілки поблизу. Для мене це було не страшно, так як я коли їхав в Бахмут, я знав, куди я їду. Тобто, яка там атмосфера і, ну, що це війна. Після перевезення гуманітарних вантажів волонтер зайнявся виготовленням окопних свічок. Роботи над створенням альтернативних джерел світла та тепла проходять два етапи. Першим етапом є створення заготовок, до якого були залучені школярі. Разом з дітьми ми на уроках технології виготовляємо заготовки для окопних свічок. Матеріали для цих свічок ми беремо у волонтерів Закарпаття. Я до них приїжджаю, пакую, як бачите, машину, беру картон, беремо бляшанки вже. Тут нульові, зараз легше з тими бляшанками. І на уроках з дітьми виготовляємо ось такі свічки. Другим етапом виготовлення свічок є робота з парафіном. Розподілення обов'язків таким чином та плідна співпраця двох поколінь дає змогу максимально пришвидшити процес виготовлення окопних свічок. Я раніше робив, коли я тільки починав це все робити, то в мене вийшло, ну, в районі 100 можна було зробити, плюс-мінус. Ну, а на заливання вже готових, ті, які мені приносять, то воно також виходить в районі 150-170 можна за 8 годин виготовити от вже готових. Вся робота вже налагоджена так, що діти приходять, вже знають, хто що робить, кому подобається розмічати, той розмічає, кому подобається різати, ріжуть, кому подобається укладати, той вже пакує самі бляшанки. За один урок ми зробили 100 штук. Тобто цілу коробку за урок зробили. Що от фактично за два дні я привезла волонтерам уже готові дві коробки. Однією з основних проблем, які виникають при виготовленні окопних свічок, є знаходження матеріалів. Але дякуючи спільним зусиллям небайдужих українців та закордонних волонтерських організацій, цю проблему вдається вирішити. Я ще не знав, що скільки мені треба і для чого мені багато, бо це виявилося, було біля 30 з лишнім піддонів. Картон мені надають різні мебельні магазини. Як отут магазин, що є, знаходиться на території, так з міста Ужгорода. Перший парафін я привіз з одної православної церкви з міста Батьва. Далі дають по Ужгороду. Чи як звичайні люди, так церкви дають. Останнім часом мене, скажімо так, спонсує це наш консул, який знаходиться в Ужгороді, словацький. Пан Едуард знайшов 4 тонни парафіну. В майбутньому благочинник планує продовжувати виготовляти окопні свічки та передавати їх нашим захисникам на лінію фронту разом з іншими видами гуманітарної допомоги. Як волонтер ще багато разів поїду і маю мету поїхати, якщо в мене вийде, 24 лютого. Є вже машина, є одяг, залишилося доповнити чи продуктами та іншими речами, і можна їхати. Наразі волонтери роблять все можливе, щоб хоч трохи наблизити нашу країну до перемоги. Допомогти їм у цій нелегкій справі може кожен, долучившись до виготовлення чи перевезення окопних свічок.